Антивіковий крем з ретинолом. Саме такий рецепт ви давно просили нас зняти. І зараз якраз найкращий час для використання такого крему, адже на вулиці немає сонця. І сьогодні я покажу вам процес виготовлення крему з ретинолом та пептидами для ефективного омолодження шкіри та боротьби зі зморшками. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення косметики своїми руками в домашніх умовах. Додивляйтесь це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, адже мені буде дуже приємно. А я тим часом переходжу до приготування. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів. Купити його можна в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Також я рекомендую вам прочитати статтю про види ретинолу в косметиці і особливості його використання. Для цього переходьте в блог від Б'юр за посиланням в описі та в підкасті до цього відео. Що ж, готувати сьогодні я буду 50 грамів крему. І починаю я, звичайно, з фази номер 1, де в стакані я змішала такі емоленти, як каприлік, тригліцериди 4%, цитіол – це 5-4%, сквалан – 2%, олія камелії – 2% та олія жожоба 1%. І далі до цієї суміші я додаю емульгатори, а саме емульфарма К10-4% та Амісол Софт Яксо емульгатор 2%. І також я додаю 0,5% воску рисових висівок. Завдяки такій комбінації ми отримуємо дуже класну живильну емульцію, оскільки в нас входить лавулярний емульгатор Емульфарма, лецитиновий емульгатор Амісол Софт і віск рисових висівок, який буде зберігати вологу в шкірі. Після чого я беру підготовлену дистильовану воду із фази номер 2, до якої вже я додала 0,1% хелатору Дермофіл PA3. Навіщо використовувати хелатори в косметиці, ми також розповідали в статті блога Б'юр. Посилання шукайте в описі під цим відеоуроком. Після чого беремо обидва стакани і нагріваємо їх на водяній бані до температури приблизно 80 градусів Цельсія та повного розчинення всіх компонентів. І далі я підготую суміш із 0,3% порошку фукогель для зволоження шкіри та 3% пропандіолу. І цю суміш я пізніше додам до гарячої водної фази. І коли обидві фази нагрілися і розчинилися, до жирної фази номер 1 я додаю 1,5% олії коноплі, 1% церамід 3 та 0,7% консерванту еоксил PE9010. А до гарячої водної фази я додаю суміш із пропандіолу та фукогелю. Їх попереднє розмішування полегшує розчинення фукогелю у воді. Розмішуємо. І далі знову відправляємо обидві фази на гарячу водяну баню до повного розчинення всіх компонентів і повторного нагрівання до однакової температури. І після цього нам потрібно почати емульгування. Для цього я переливаю жирну фазу номер 1 в водну фазу номер 2 і активно розмішую міні-міксером пару хвилин. Після чого я можу продовжувати розмішування на магнітній мішалці, або також можна продовжувати розмішування за допомогою руками, але дуже активно. І далі, коли емульсія трохи охолола, я додаю зволожуючий компонент акваксил кількості 3% та гарно все розмішую. І після чого я додам вітамін Е як антиоксидант в кількості 0,5% і знову все перемішаю. І далі в емульсію, температуру якою нижче, ніж 40 градусів Цельсія, я додаю вітамін А у формі ретінілпальмітату в кількості 0,3%.
І пам'ятайте про особливості використання вітаміну А, про які ми писали в статті блога Б'юр. Якщо у вас чутлива шкіра, можливо краще перший крем з вітаміном А зробити з меншим дозуванням, ніж 0,3%, і потім збільшувати його до максимуму. Я ж починала своє використання з дозування 0,3% і в мене не було ніякої реакції. Далі я додам 2% Produce 600. Це японський концентрований натуральний зволожуючий фактор для шкіри. І останнім в теплу емульсію я додаю пептид Matrixyl 3000 в кількості 3%. Це пептид для ущільнення шкіри та боротьби зі зморшками. Ви ж за своїм бажанням можете додати ще й інші пептиди для підсилення дії крему. І тепер моя задача – гарно вимішати емульсію, і після чого я перевіряю її рівень кислотності. Як ви можете бачити, він занизький для щоденного крему. І далі я коригую його до показника між 5,5 до 6,0 за допомогою 10% розчину натрій OH. Рівень кислотності крему ви підбираєте за типом вашої шкіри. І після коригування pH та охолодження емульсієм вона зараз виглядає ось так. Але хочу сказати, що до завтрашнього дня вона стане густішою і виглядати буде приблизно ось так. Це зразок крему, такого ж самого крему, який ми готували раніше. Як ви бачите, емульсія достатньо густа, але чудово проходить через дозатор вакуумного флакону. І на цьому виготовлення крему закінчилося. Також хочу додати, що якщо у вас жирна шкіра обличчя, ви можете прибрати з рецепту рисовий віск і трішки змінити комбінацію олій та емолентів і зменшити їх загальну кількість, тим самим адаптувати цей рецепт під вас. І знову хочу нагадати, що пам'ятайте про особливості використання вітаміну А і не зволікайте застережуючими методами. Бажаю всім залишатися молодими, красивими і, головне, щасливими та задоволеними собою. Обіймаю і до зустрічі в наступних відеоуроках.